В окупованому Криму російські силовики затримали двох активістів громадського об'єднання «Кримська солідарність» – Сервера Мустафаєва і Едема Смаїлова. Їх звинувачують нібито в участі у терористичній організації. У понеділок у будинках активістів російські силовики провели обшуки. Озброєні люди в масках увірвалися в житло з самого ранку. Речник Міністерства закордонних справ України Мар'яна Беця назвала репресії окупаційної влади Криму гібридною депортацією. Це така гібридна депортація. Тобто спочатку йдуть незаконні обшуки, незаконні арешти, потім їх переводять незаконно в Російську Федерацію. Тобто можна розглядати це як гібридна депортація. Звичайно, ми засуджуємо всі ці незаконні кроки. Ми розуміємо, що Росія робить все, щоб витіснити і етнічних українців, і кримських татар з Кримського півострова, і будь-кого, хто не згодний з незаконною окупацією Криму. І однозначно, що всі ці документи, всю цю інформацію ми збираємо як доказову базу для міжнародних судів.